пісня «Щедрик» стала всесвітньо відомим символом Різдва, хоча у її народному тексті закладені прадавні дохристиянські традиції. Принаймні так, за однією з версій, пояснюється оспівування пташок. Адже за часів етнічної релігії Новий рік починався навесні з поверненням ластівок. Саме тоді зародилась традиція колядок та щедрівок. Обряди, пов'язані із вшануванням новонародженого сонця, згодом перетворились на християнські традиції відзначати народження Ісуса. Першими відомими записами про такі гімни, гімни славлення народження нашого Спасителя Ісуса Христа, ми знаходимо ще в 4 столітті. У 1901 році Микола Леонтович, композитор, що писав церковну музику, створив музичний супровід до колядки «Щедрик», але як людина творча ще 5 разів її редагував. Вперше публічно пісня була виконана 1916 року в Києві, а потім прозвучала у Нью-Йорку. Вона була виконана в 1921 році в Карнегі-Холлі в Америці. Це одна з найпрестижніших сцен Сполучених Штатів Америки. І пізніше американець Пітер Вігольський, уже з фамілії видно, що це людина українського походження, він адаптував «Щедрик» на англійський манер, тобто переклав слова і перетворив це на «Carol of the Bells». З англійської назва перекладається як «Гімн дзвонів». Саме їх Вігольському нагадало звучання пісні. Твір набув величезної популярності в Америці та далеко за її межами. Щороку напередодні Різдва з'являються нові і нові варіації. Дивовижним чином ця пісня передає дух релігійного за своєю суттю свята Різдва на якомусь особливому рівні, вищому за конфесійні канони. Ця щедрівка доречна та зрозуміла і в храмах, і поза ними, адже кожною нотою випромінює світло. Ring all caroling, one seems to hear words of good cheer from every